У галереї Боумена зараз виставляється австрієць, який займається виданням української літератури у себе на батьківщині. Тож уся виставка має видавничо-книжковий характер. Крістіан Тангойзер познайомився з українською літературою у себе на батьківщині в Австрії. Там зараз часто на літературних стипендіях і літературних фестивалях перебувають наші українські письменники. Найяскравіші враження на цього художника справили Назар Гончар і Юрій Андрухович. Виставка цього автора у Львові вперше, як і сам автор. Він, між іншим, був приємно вражений некамерністю літературних подій у нашому місті, зацікавленням молоді ними. Художник і надалі планує ілюструвати українську літературу.